Знаєте, ми часто говоримо, що у нас завалює такі якось дуже багато енергії, краси в студії, енергію, не знаю, там здорового способу життя. А сьогодні багато енергії таран. І зараз я вам скажу, що це, знаєте, там не родич мій, ніхто, але це справжній професіонал, легкоатлет, бігун Микола Таран, який завітав до нашої сьогодні ранкову студію. Я б сказала, професійно забіг і готовий поділитися з вами, наші глядачі, унікальною інформацією. Доброго ранку. Добрий ранок. Дуже цікаве співпадіння. В першу чергу. А знаєте, щоб ніхто не подумав, що у нас тут щось по блату. Ні, такого не буває. Ось, ми можемо говорити на ти, правильно? Так. Давайте розпочнемо з тобою, так. З того, що якщо людина ніколи не займалася спортом, вона так. Не знає, з чого взагалі розпочати і як правильно бігати, перше, що вона робить, це помилки. От з чого розпочати, де краще бігати, і ось такі нюанси, які має знати кожен. Так, що розпочати? Саме найперше, я би сказав, якщо це буде офіційний старт, потрібно саме перше зареєструватись, оплатити і після цього піти до лікаря, щоб взяти довідку на цей старт. Якщо людина ж все добре в людини, значить вона виходить на тренування там, де їй зручно, і бігає тоді, коли їй зручно, коли організмові подобається. Тому що це можна сказати, кожен сам під себе вибирає і залежить від режиму життя людини. Угу. Просто часто, знаєте, ж кажуть про те, що краще зранку, кажуть, організм не прокинувся ввечері. Так, це вже людина сама під себе підбирає, тому що якщо людина зранку прокидається, наприклад, на роботу в 5, в 6, та в 7 годині, їй важко піти бігати, отже, вона йде ввечері бігати. Якщо людина, наприклад, на зранку, наприклад, йде, бо всі ж ми, дорослі люди, працюємо. Угу. І це якось важко поєднати, наприклад, дійсно з роботою, але це все можливо, я ж можу, наприклад, це якось все робити. І якщо я йду зранку на роботу, значить я ввечері приходжу. Я ввечері йду на тренування. Якщо я би, наприклад, працював допізно, але зранку мав вільний час, я би йшов зранку бігати. А чому саме біг ти обрав? Так само якось склалося в житті, і я рахуюся, правильно склалося в житті. І я зрозумів, що біг тримає моє тіло в тонусі. Це саме найкращий мій психолог, біговий психолог. І я так думаю, у більшості людей так само, тому що реально він тримає тіло в тонусі. Я не знаю, який вид спорту може так ще краще і швидше покращувати, наприклад, тіло людини. Знаєш, ось такі моменти зараз дуже крутий сказав, що це класно, якби в плані спорту, що професійний спорт, він трішки шкодить здоров'ю. Так, і ми про це не задумовуємось, але все це пізніше якраз виходить, тому що ми постійно тренуємось, ми про це не думаємо. А коли вже щось стається, тоді ми вже про це задумовуємося, що щось колись було не так. А ось біг тільки на користь виходить, правильно? Біг не завжди на користь. Біг, наприклад, якщо більше вже 21 кілометр бігати, там вже точно не про здоров'я, вже там точно. Тому що треба, все рівно треба якось слідкувати. Ми зазвичай, бігуни, не до кінця за собою слідкуємо. Сьогодні побігли, потім знов за тиждень і забули про наше відновлення і все решта. Тому що таке життя наше, швидке таке, шалене, я сказав. Але все, що ми бігаємо після 20 кілометрів, це вже не про здоров'я. Ще такий момент. Ось я розпочинала бігати, але це, знаєш, для мене такий момент складний. Я якось не дуже люблю сильно бігати, тому що мій перший досвід, коли я бігала по території, там, де ще йдуть ремонтні дороги біля будинку, я відчувала якийсь дискомфорт в ногах. Коли я почала бігати по спеціальному такому місту, саме в парку, призначеному для біга, я відчула, що мені легше бігати. Чи це дійсно так впливає покриття, де можна бігати, де ні, і, наприклад, чи потрібні для цього спеціальні кросівки? Так, дуже, дуже хороше запитання. Кросівки – це обов'язково. Такі, які до того рівня покриття, в яких ми плануємо бігти. Тому що ми не можемо побігти, якщо, наприклад, там, можна сказати, така стежка не асфальтова, а інша, а ми взяли якраз кросівки для асфальту. Воно буде відчуватися дуже. Все рівно вибір взуття дуже залежить. І залежить, наприклад, де людина бігає. Тому що для початку, якщо людина, яка до того не бігали, і краще бігати йти на рівні стежці у парку, де є свіже повітря. А так просто виходити, я не знаю, кому так би сподобалось. Вже пізніше, якщо людина, яка до того бігає, і вона знає, що в неї має бути відбутися тренування, я думаю, їй вже підійде, вже яка траса є збоку, наприклад. А ось момент з біговою доріжкою в тренажерному залі. Це дієво чи це так?
Можна сказати, це теж це на любителя. І не всі люблять бігати на біговій доріжці. Бо, по-перше, ти біжиш, постійно дивишся в одну точку, і ти того не відчуваєш, як, наприклад, коли біжиш на відкритому приміщенні. А ось у мене таке запитання. Прямує зима, якби тут уже на порозі майже. Так, це дуже складно. Я розумію, що бігати на вулиці мені, це взагалі, це фінал буде моєму голосу, горлу, надихаюся. А тренажерний зал, наприклад, теж не варіант. Що робити в цьому випадку? Які є альтернативи? Я не знаю, які є альтернативи, просто краще одягнутись. Тепліше, так? Тепліше одягнутись. І тим більше я так само до зими ставлюся, якось у мене були такі перериви на зимовий період, я реально не біг. Мені важко не було від того, що я не бігаю, просто я знав, що я перечекаю цей період, бо все рівно дуже важко, коли холодно, наприклад, після того прибігаєш мокрий і не дуже хороші такі відчуття. Якось, можливо, якщо людина може перечекати, якщо не може перечекати, значить тепліше тоді одягатись. А чи потрібно якось рот закривати, щоб це буде заважати? Це не буде заважати, це обов'язково, це є такий баф називається, і його, звісно, треба одягати, і шапку, і рукавиці. Рукавиці можуть бути флісові, це дуже хороший матеріал, утеплений, і, звичайно, компресійний одяг. Просто одягнутися тепліше, і біг тоді набагато буде комфортніше. Так, ми з тобою вже розібралися для початківців. В плані спорту, так. Як почати бігати. А давай тепер розберемося з тобою. Скільки років ти вже займаєшся саме бігом? І як вийшло так, що ти вирішив встановити рекорд? І розкажи трошки про нього детальніше, а потім підемо далі. Так, добре. Бігом офіційно я займаюся. Офіційно – це коли я зареєструвався на офіційний перший свій півмарафон. Коли я оплатив. Ага. Так, бо потрібно, я ж кажу, потрібно, щоб бігати, потрібно оплачувати це все, ці всі забіги. Угу. І я зареєструвався перший раз у 2016 році. Це вже п'ятий рік бігаю офіційно. Ага. Офіційно, можна сказати, я вже такий ветеран. Офіційний бігун. Так. У мене вже немає, як колись, що я хотів всюди і все пробігти. Зараз в мене є так. Якщо один раз у рік, але має бути такий суперкрутий. І перший раз я якраз побіг був половину дистанцію 21 кілометр. Але чого я саме вирішив бігти? Тому що в мене тоді була така суперкрута мрія фінішувати на знаменитому марафоні в Лос-Анджелесі. Вау! Я зміг фінішувати, мені вдалося. Я тоді представив Україну, я став перший прикарпатський бігун, який це зробив. І тоді в мене емоції, я ще тоді не відчував такого масштабу. У мене вже прийшло буквально 3 роки, і у мене зараз це доходить, що про цей старт, тільки зараз. Тоді у мене було просто таке, що я поставив собі мету, і я її зробив, я досягнув її. Але перша класична дистанція у мене якраз була теж у 2016 році, це було у Вільнюсі, перші 42 кілометри. Але класно, я тоді так пробіг, мені так сподобалось тоді було. А що ти відчуваєш в момент бігу? Коли ти кажеш, що це як психолог твій, що ти думаєш про щось? Ти біжиш від проблем, що це для тебе? Можна сказати, більшість теж бігають, можна сказати, щоб вирішити якусь свої проблеми особисті. Я знаю, що він мене тримає в тонусі. Чим більше біжу, тим моє тіло покращується. Це собі моє. Решта я не знаю, наприклад. Але відчуваю гордість до себе. Я ж відчуваю, чим більше я бігаю, тим більше горджусь. Менше бігаю, значить, я горджусь. І от чому мені важливо бігати більше, ніж 40 кілометрів. Так, а давай тепер поговоримо про те, ти кожного дня займаєшся бігом, чи якось декілька разів на тиждень, і яка дистанція зазвичай, щоб підтримувати себе в тонусі? Для мене тепер було основним, я зрозумів, щоб я себе підтримував в тонусі, мені потрібно бігати більше 10 кілометрів, хоча б 4 рази на тиждень. Так я робив, але в мене виходило 25 зараз, за 3 місяці ці, у мене, можна сказати, 4 рази на тиждень було по 25 кілометрів, а в неділю 27 виходило, 30 виходило, але в висновку я за тиждень пробігав 130 кілометрів. Це мега багато, тому що раніше, якщо в мене було за тиждень 50 кілометрів, а тут 130. Ти знаєш, деякі люди не можуть пройти 10 тисяч кроків, а ти кажеш про 130 кілометрів за тиждень. Але я жартувався, я не скажу, я любитель, просто я не професійно цим займаюся, але якщо, мені це зараз, наприклад, подобається. Подобається якось
просто режим так зробив свій. Просто всі можуть думати, що я хіба, що, ну, що я бігаю. Я просто режим, ну, я зранку прокидався, я пізно ввечері йшов. Я, ну, все робив, але можна сказати, у мене не було, ну, такого часу на що своє особисте. Mm-hmm. От. А ось дивись, момент, я знаю про те, що 25 вересня ти бігав найстаріший ультрамарафон 100 кілометрів в Одесі. Так. Що це? Чому саме в Одесі? І чому ти вибрав це, якщо ти вибираєш вже? Чому саме це? Тому що цього року так і минулого року, і цього року якось стартів у світі зменшили через пандемію. Угу. І тому всі старти попереносилися на наступний рік. І цього року в мене, ну, як минулий рік, з минулого року на цей рік, і з цього року на наступний я переніс свій старт, ну, в Осло, 80 кілометрів. Ого! Так, і я там в списку перший України, ну, перший українець. Там до українців, ну, наступного року не буде, тільки я в списку, виходить, бо вони так переносили. І тому я хотів повертатися в Норвегію, але так як теж проблема туди зараз було поїхати, і не пускали, і щось було треба зробити цього року, таке визначне. І, ну, залишився цей старт, ультрамарафон 100 кілометрів, де є, коли ми біжимо від старту до фінішу, від точки А до точки Б, не, ага, щоб ми по колах біжимо. Швидкість, так? Так, на швидкість, але є ліміт часу, 24 години. Але він переважно, цей якось ультрамарафон, приурочений до того, що потрібно пройти, ну, 100, що не пробігти, а в основному пройти, але головне за 24 години. Ті, хто хочуть бігти, угу, вони біжать, але переважно всі там, більшість людей йшли, тому що це піший ультрамарафон, піший, ага, перехід. Так. Почекай, так, а це якби про спортивна ходьба, чи це от просто ти йдеш прогулятися? Просто ми йдемо прогуль, головне вкластися в 24 години. Ух ти. І є 15 кілометрів, звісно, скандинавської ходьби, то вже там з цими палицями, трекінгами, а тут вже просто зійдеш, як хочеш, головне за 24 години встигнути. І як твої успіхи там? Тут мої успіхи супер, ну, я готувався 3 місяці, ага, я відчував, я йшов у, ну, у десятці кращих, там. Ні, я не йшов, я біг, бо, але я не зупиняв. Якщо можна сказати, за 12 годин, то я, ну, зупинився буквально, ну, на 10 хвилин. А і то на КПП, щоб відмітити. Були 4 КПП, потрібно було свій номер відмітити. Але я не професіонал, а я просто добре підготувався. І я бачу, я себе круто відчував. Я головне, в мене в думці було, не зупиняйся, бо якщо ти зупинишся, ну, далі ноги не захочуть бігти. Враховуючи те, що, ну, 50 кілометрів я просто рвав, що я вже після 50 кілометрів стало важко, важкіше, тому що це вже почалась, ну, там траса, можна сказати, ця траса була не така, як ми бігаємо по місті і все для нас перекрито, коли є 42 кілометри, ти біжиш, ні на що не вважаєш, біжиш де хочеш посередині, а тут ти 85 кілометрів за межами міста, з одного боку машина, з другого боку машина, все, нічого немає, по обочині. Це дуже небезпечний ультрамарафон, бо потрібно постійно дивитися, і причому ми бігли ввечері. Ввечері людей немає, ти біжиш на свій страх і ризик, виходить. І коли ми бігли там, ну, бувало, що якісь люди нам, звісно, нас вітали, автомобілісти, але решта казали, що, ну, махали, що ми, ну... Трошечки. Так, тому що там не можна бігти. Просто, бо там може машина збити будь-кого, і тому тут зразу нас попереджали, що ми були дуже уважні. Але яка тоді мотивація? Ми знаємо, що це не просто так. Мотивація в мене була, тому що мені запропонували таким чином збирати гроші для благодійного фонду допомоги тварин і, ага, в Києві. І тому, і це якраз теж мене не зупиняло, тому що реально на мене була якась надія, як я можу зійти з дистанції, якщо я вже всім сказав, що я буду бігти, щоб допомогти благодійному фондові. Тобто вони самі на тебе виходять, тобі пропонують, бачать, що ти такий. Так, вони мені, тому, а я з ними співпрацював у 2019 році, коли я 73 кілометри біг у Норвегії, вони... Ти оці кажеш цифри, а я просто сиджу і не можу уявити, як, ну, просто. А я якось для мене цифри, як цифри, якось такі звичайні цифри, думаю, чим 50, більше, тим краще. 60 цифри. І це не легко пробігти. Просто я вже зрозумів два роки назад, бо до того я бігав, але я не готувався так, як треба, не відновлювався так, як треба. Зараз вже останні 2 роки я зрозумів, якщо я правильно готуюсь, значить, у мене буде результат. Так само, я ж, ну, біг в минулий рік 60 кілометрів, я біг в горах в Карпатах. Mm-hmm. Ну, тоді, а в Карпатах бігти, це не по шосейнику, там ми бігли на 6 найвищих гір у Україні.
виходили. Потрібно було за 15 годин пробігти. Я тоді теж добре пробіг, бо я готувався, літо ціле. Але тоді теж мега, ну, мега важко було, бо це гори, постійно перепади висот. А ну, можна сказати, як тури, якщо йти туристами на Говерну, наприклад. Ну, це складно. Ну, а тут нам треба було бігти, бо в нас ліміт часу, бо в нас 6 таких гір було, наприклад. Ти взагалі людина? Та я це обожнюю, я кайфую. Ну, мені, я кайфую від цього. Дивись, ось такий момент, а дуже цікаво поговорити про підготовку. Підготовка, так розуміється, не тільки фізично ти якось готуєшся, там бігаєш, це можливо ще якесь прокачування м'язів, якась психологічна підготовка. А ще плюс, ну, у мене, звісно, 2 дні на тиждень є зал, ну, важка атлетика. Ага. Щоб, ну, більше вправ у мене є на ніг, щоб ноги, наприклад, ну, якось менше більш себе теж відчував. Це теж важливо, щоб ноги були, ну, накачані. Я нестандартний взагалі до бігун, тому що бігуни, вони самі по собі, ну, худенькі. А я такий мощний. І мені ще, наоборот, важкіше. Мені, ну, таким ще важкіше бігти. Якщо б був худіший, я би ще швидше біг, наприклад. Бо коли, ну, мене би, тому що, ну, тому що кажуть, краще бути, ну, таким легеньким. Так, легеньким, легше бігти, наприклад. А ти ще сказав про процес відновлення. Тобто, після важкого забігу ти якось правильно відпочиваєш. Як ти це робиш? Я поки що хотів би так робити, але зазвичай рекомендується це піти, наприклад, повністю розслабитись, або якщо є, ну, по можливості, це сауна, баня там, або в басейні поплавати, або сходити на масаж ніг, або якщо є, наприклад, такі, ну, спеціальні ролики, можна ними користуватись і в себе вдома. Наприклад, у мене є, я вже тепер користуюсь ним. Клас. Слухай, ти взагалі зараз мене знаєш, отак от побіг, і я за тобою побігла, але ось цікаво, що ми з тобою прибігли до 3 жовтня. Так. І 3 жовтня яскрава подія, давай зараз розкажемо. Супер, яскрава подія. Ця компанія New Run, вона якраз організовує цього року перший такий забіг в Києві. 21 кілометр буде, і я тут буду якраз вести людей на 1:50. Ведеш. Так, всі, хто хочуть пробігти, наприклад, півмарафон за 1:50, ну, укластися в цей час, повинні стати поруч зо мною, і я їх повинен, ну, довести від старту до фінішу такими рівними проміжками часу. Просто мотивуючи їх, такий мотиватор. Ну, розмовляю. Наставник. Ну, таке можна сказати. Це називається пейсмейкер. Як? Пейсмейкер. А що це саме означає? Це як вироблювач темпу, наприклад. Прикольно. Тому що я веду темпом, наприклад, є там за кожен кілометр відповідний темп руху. І він має бути рівний, наприклад. Ми не можемо 1 кілометр пробігли швидко, а 2 кілометри ми вже помало йдемо. Має бути такі рівними. Якщо ми розпочали, наприклад, рівними проміжками, таким повільним темпом, значить ми від 1 до 21 кілометра повинні пройти таким, ну, пробігти таким самим темпом. І тут яка мета цього заходу саме? Тут просто мета – це популяризувати забіг, наприклад. Угу. Спортивний спосіб так, життя. Так, спортивний спосіб життя. І мене, тим більше, мене, ну, сюди організатори запросили. І я якраз після Одеси. Зараз я тиждень не бігаю, тому що я відновлююсь. Ну, хоч десь ти не бігаєш. Тому що я відновлююсь. А в неділю я побіжу. І також в неділю буде дистанція на 10 кілометрів і на 5 кілометрів. І дитячі забіги. Буде саме найкраще і найяскравіше – це дитячі забіги. А чому? Чому саме? Тому що діти – це є діти, вони щирі, наприклад. І вони, думаю, вони, наприклад, ми змагаємось, можна сказати. А вони якось біжаться набагато так. Їм просто це якось задоволення. Mm-hmm. Я би не сказав, що у нас тут задоволення. Все рівно ми навіть під свідомості хочемо краще якось пробігти. І ми не зважаємо на деякі моменти. Я так думаю, а діти як біжать? Діти щось не сподобалось, вони стали, поплакали, пішли собі. Ну, передумав. Вони передумали. Або просто там збоку їхні батьки вболівають, наприклад, а вони просто стали на старті і не хочуть бігти. Вирішили, що вони не хочуть бігти і плачуть, бо їм щось не сподобалось. Такі діти є. От це саме найяскравіший старт, це дитячі забіги. Слухай, а взагалі біг це, ну, ти кажеш, що ти не професіонал, тобто це не основний рід твоєї діяльності. Чим ти ще займаєш? Дійсно, дуже хороше запитання. Всі думають, що просто я про це не розказую, але це. Ти, ну, розказуй. І всі думають, що я може, ну, чим я заробляю гроші. Звісно, у мене, наприклад, я довгий час працював до цього, наприклад, на лісовому підприємстві. У мене
ліс, ну не мій ліс, але це дуже крута, хороша робота, яка, наприклад, давала мені можливість ну, заробляти на мої старти. І тим більше, ну, я мав можливість у Нью-Йорку працювати. Тож все, що я заробив був в Нью-Йорку, я потім нормально вклав всі свої старти, і так це дало мені можливість подорожувати. Але це в основному, кажу, це ж було ну, лісове підприємство, так сказати. Mm-hmm. Дуже крута робота. Я люблю про неї розказувати, вона мене теж тримає в тонусі, хоча це важко, бо... По лісу побігати. Коли, до речі, якраз ну, бігав 60 кілометрів в горах, і я мені якось це така... Така моя обстановка була, така рідна, наприклад. Дивись, ось цікавий момент, просто знаєш, звісно, ти робиш це як любитель з максимальним запалом, але, можливо, ти маєш на меті потім брати участь в олімпійських змаганнях, можливо, ти хочеш, щоб це потім стало твоїм родом діяльності, чим ти будеш заробляти. Яка у тебе ціль все ж таки? Куди добігти? Яка ціль? Просто подорожувати. Це дає мені можливість подорожувати там, де я, наприклад, не думав, але це реально дуже круто, тому що, якщо я вже планую тепер якусь країну відвідати, а їх є дуже багато. Є... Ти біжиш на марафон в ту країну, так? Так, я так само і роблю. Я зареєструюсь, і це дає мені такий стимул хотіти туди попасти. Наприклад, зараз в мене, якраз якщо я біг 100 кілометрів зараз в Одесу, в мене, наприклад, стимул поїхати в Ісландію, наприклад, на півмарафон. Mm-hmm. Ні, на марафон, і зараз він буде в жовтні, і потрібно зареєструватися на нього. Але там якраз жовтень припадає, що дуже погана погода. Ну, не та, яка не той кайф. Так, і це не це. Але те, що там буде якраз цей марафон, і мене якраз це тримає, що я хочу туди ну, поїхати, полетіти. Тим більше все рівно теж не близько, наприклад, з пересадками mm-hmm. тими. І ще... Тим більше я хочу пробігти там не 42 кілометри, я хочу більше там собі попробувати, сам для себе більше пробігти, щоб не пробігти. Бо я знаю, що я пробіжу там 42 кілометри за якийсь відповідний час, і в мене ще буде ще більше часу, а я просто ще це саме пробіжу. Клас. Ну, слухай, зараз ми розуміємо про 3 жовтня. А що, наприклад, далі? Далі плануєш? Далі планую. У мене є другий рекорд України у планах. Я шукаю, звісно, зараз людей, які хочуть вкластися в свою рекламу. Угу. І я їхню торгову марку, наприклад, можу розрекламувати на державний і міжнародний рівень. Тому те, що я буду робити, до мене не робив жодний українець. Клас. І я хочу бігти. Це вже у мене ідея з 2019 року. Це хочу взяти участь в ультрамарафоні 60 кілометрів. Він у світі номер один. Mm-hmm. І він найвищий ультрамарафон у світі. Mm-hmm. Це далеко за межами України. Ну, важкі умови бігу. До старту потрібно йти 11 днів. Ого! Дуже. Але я не буду називати, де це саме. Ну, пізніше всі дізнаються про окей. Це. Окей, у нашій студії розкажемо потім. Так, домовились. Просто до мене це з українців ніхто не робив. Тому що реєстраційний внесок, ну, порівняно з іншими стартами він супер-мега дорогий, далеко летіти. І от іменно через небезпечні умови, наприклад, тому що там ну, повітря на 50% менше, ніж тут. Ми тут нормально біжимо, дихаємо, а там ми не зможемо так дихати. І там не рекомендується бігати, але я себе готую до того, тому що я там, наприклад, я бігаю в кисневій масці, і я якось зараз, ну, я вже другий рік в ній бігаю. Тобто ти вже другий рік готуєшся? Другий рік, але я не уточнюю, де це буде саме, mm-hmm. наприклад. Але ідея якраз прийшла 2019 року, і просто я вирішив, побачив, що... я для себе вирішив, що хочу щось таке знову грандіозне зробити, як і для себе, і для України, наприклад, що показати, що і українці вже там нарешті там були. Слухай, мені дуже подобається твій запал, твій настрій, такий, знаєш, таран, на таран беремо все, і мені дуже приємно знайомитися з такими людьми, дійсно. Знаєш, хочеться наслідувати твого прикладу, все ж таки брати своєму напрямі так само перемоги. Я переконана, і ми з нашими глядачами тримаємо за тебе кулаки, коли ти вже будеш якби на тому змаганні, ти нам обов'язково скажи, ми в студії поговоримо, будемо слідкувати за тобою. І чи можеш ти на завершення щось побажати нашим глядачам, можливо, ну так від себе, чи в плані спорту, чи в плані життя, щоб вони вже почали бігати? І, звісно, я можу побажати. Я надіюсь, те, що моя історія якось їх мотивує, що просто, звісно, банальні слова, вірити в себе, але от я вірю і. І я досягаю того, ну, що в мене я собі поставив, і я навчився якось, ну, поважати себе,
в навколишньому світі. Я теж бажаю людям, щоб вони щоб вони полюбили себе і вірили в себе і навчилися цінувати здоров'я, бо воно реально, воно в нас одне, і краще з дитинства це робити, бо пізніше воно буде якось важко все нас догнати. Просто любити і цінувати своє здоров'я. Дякуємо тобі. Дякую. Нагадаю, що з вами був Микола Таран, спортсмен, атлет, і тепер ми точно з вами будемо досягати успіху. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, контент був для вас корисним. А ми обіцяємо, що ще більше цікавинок ви зможете знайти на нашому ютуб-каналі «Правда тут». Найголовніша умова, щоб бути в центрі подій – підписатися, поставити свої вподобайки і залишити коментар. We'll be right back.